Стати художником за 4 години цілком можливо. Усі ці люди ніколи не тримали в руках пензля, хіба що у дитинстві на уроках малювання. Та їх картини не відрізнити від шедеврів справжніх професіоналів. Усе це завдяки вправному вчителю Ігорю Сахарову. Малює чоловік з раннього дитинства. За його плечима великий творчий шлях. Розписав 3 православні храми, створив сотні портретів, більше 1000 пейзажних картин. Для мене портрет, образ – це якби найцікавіше. З часом вирішив поділитися напрацьованим досвідом, а щоб ускладнити собі завдання, вирішив навчити малювати тих людей, які не мають із живописом нічого спільного. Тож Ігор почав запрошувати до студії звичайних людей з вулиці. Охочих назбиралося чимало. Ось і зараз декому доводиться чекати, поки звільниться вільний мольберт. Та найскладніше, звичайно, Ігорю, треба ж встигнути приділити увагу усім. Ні в коїм випадку цим движенням більше не працюєш, взагалі не працюєш, запрети собі його. Давай. І голос підвищить, де треба підбадьорить. Похоже на тебе. Після таких експрес-курсів усі бажають стати художниками, особливо діти. Я хочу стати художником. Тому що я хочу стати художником. Щоб всі хвалили, що я красиво рисую, що я художник. До дітей у Ігоря особливий підхід. Увага, порада професіонала. Що робити, аби любов до малювання з дитинства привити? Підсовувати йому карандаші, бумагу, краски, щоб він почаще рисував. Усе геніально просто. Мені кажется, вообще рисование – это такой хороший способ остаться наедине со своими мыслями, чувствами и расслабиться. Юлія намалювала коня, адже даруватиме цю картину людині, яка обожнює коней. Ірина ж нещодавно була на Криті і переносить на полотно свої враження і спогади. Пейзажі багатьом до вподоби. Море, хочеться відпочинку, хочеться світу. Я коли в дитинстві малювала, я досить добре, досить красиво. А потім перестала малювати, зараз вирішила знову попробувати, особливо масляними красками, які надавалися мені. Такі заняття доводять, малювати може кожен. Кожен від природи художник. Просто треба відкопати в собі такий талант. Обов'язково повішу де-небудь на видному місці. Пускай всі любуються. У цій маленькій майстерні побувало вже більше 10 тисяч людей. Із них, я думаю, що десь 1000 чоловік дуже часто пишуть, і для них це стало повсякденним. Майстри часто дбайливо оберігають секрети свого успіху. Ігор же з радістю розповідає, показує і ділиться своїм досвідом. І від цього стає лише духовно багатшим.